Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Робітничі професії у лідерах на ринку праці Кіровоградщини. Такі дані оприлюднила служба зайнятості. Це майже 60%. На другому місці службовці і на третьому – вакансії для осіб, які не мають кваліфікації. Запит на робітників є. Є 46 тисяч безробітних. А кількість вільних вакансій свідчить, не дуже охоче люди йдуть на виробництво. Чому? Говоримо сьогодні із Богданом Стояном, заступником директора обласного центру зайнятості. Добрий вечір, пане Богдан. Добрий вечір. Рівень безробіття в області 12,3%, а інша цифра 46 тисяч безробітних. Хто так. Ці люди? Це всі юристи, ймовірно, або всі робітники? Ні, не обов'язково. По-перше, 12% – це за методологією МОП, тому то треба враховувати, що це трошки ширша категорія громадян, ніж ми, звичайно, вважаємо. І 46 тисяч – це за рік. Це протягом року до центрів зайнятості області звернулися взагалі 46 тисяч безробітних. А якщо дивитись на певну дату, то, наприклад, на 1 січня це було 17 тисяч громадян. І якщо подивитись відносно цієї цифри, відносно цих 17 тисяч, то тут певна частина громадян має вищу освіту, це близько 30%. 40% мають професійно-технічну освіту, ну і інші мають школу. А вони всі юристи, вони всі вчителі, вони всі робітники. Тобто як можна їх поділити не за освітою, а за місцем роботи, за роботу, яку вони виконували раніше, коли не були у статусі безробітних? У кожного була своя робота. Робітничі професії, з який відсоток із сьогоднішніх безробітних у нас? Доволі високий. Ті, хто працював. Розумієте, справа в тому, що у нас надзвичайно великий вплив має сезонність. Сільськогосподарські підприємства, які приймають на роботу і звільняють з роботи працівників протягом року, вони якраз і впливають певним чином на ці 46 тисяч. Тому серед цих 46 тисяч дуже багато і трактористів, і водіїв, які працювали в сільгосппідприємствах. І вони певним чином впливають на цю цифру. А це сьогоднішні реалії вашої роботи як обласного центру зайнятості, врахування сезонності робіт? Тобто сьогодні роботодавці переважають використовувати робітника в сезон і потім давати йому звільнення? Так, якщо вести мову про сільськогосподарське підприємство, то це навіть не реалії сьогодні. Це, мені здається, вже років, мабуть, більше 10, коли у нас роботодавці активно звільняють працівників і беруть тільки на період сезону сільськогосподарського спрямування. Потім так само винаймають на новий сезон? Потім так само винаймають, але, як правило, винаймають все менше і менше. Тому що техніка розвивається. Все більше роботодавці фермера закуповують нову техніку, і вони мають можливість використовувати меншу кількість громадян. Але це не менше. 60% вакансій – це вакансії робітничих професій. Так. На початок року кількість вакансій – 2 тисячі. Що це за вакансії загалом? Це саме ті робітничі професії, чи є і інші, які не підпадають під сьогоднішню тему? 1970 було вакансій, якщо сказати точніше, то 30% – це вакансії для кваліфікованих робітників з інструментом, і більше 17% – це робітники з обслуговування, експлуатації, устаткування машин. Тобто, в принципі, це робітничі професії. Хто шукає? Великі підприємства? Чи це ФОПи, які шукають одного робітника, і, відповідно, таких пропозицій 2 тисячі? Ну, від кількості роботодавців, я маю на увазі. Ну, взагалі, нашими послугами користувались минулому році майже 5 тисяч роботодавців. Це різні підприємства. Це і ФОПи, як ви кажете, які не мають на роботу одного-двох працівників, і великі підприємства, і підприємства групи «Гідросила», яким час від часу потрібно дуже багато, наприклад, верстатників. Да? Все залежить від ситуації на конкретному підприємстві. До речі, 3200, які запровадили з 1 січня минулого року, і були дуже великі сумніви, що роботодавці зможуть їх платити, що бізнес втримається, але бізнес втримався. Роботодавці втримались, і кількість вакансій, яка подається до центрів зайнятості відносно 16 року, вона навіть стала трошки більше. Тому вакансії подаються і зросла зарплатня по цим вакансіям, відповідно тому, що зросла мінімальна заробітна плата. Так, да, якщо там верстатника 4-го розряду, я не розумію, яка була зарплата рік тому, сьогодні вона є вищою пропозицією. У верстатників вища, і взагалі в цілому заробітна плата вища. В минулому році приблизно 3600, це була абсолютно середня заробітна плата по всім роботодавцям в області. А в 16-му це було менше 2 тисяч. Дуже багато підприємств, на жаль, застосовують працю громадян виключно під мінімальну заробітну плату. Така у нас реалія. Але, знову ж таки, не менша кількість підприємств, особливо ті, яким потрібні кваліфіковані працівники,
вони платять людям достойну, гідну заробітну плату. Це може бути і 10, і 15 тисяч гривень. А все ж таки кількість роботодавців є, збільшується, чи навпаки пропозиції надають, вакансії надають, шукають робітників малі підприємства? Тобто можна взяти одне бюджетоутворююче підприємство Кропивницького, воно може запропонувати 2000 вакансій, тобто фактично одне підприємство. 2000 сумовна цифра, але 100-200 вакансій дійсно існує такі підприємства. Зрозуміло, що на тих 5000 озвучених роботодавців це в більшості випадків малі підприємства, тому що їх дуже багато. Але все ж таки великі, знову ж таки, та сама гідросила груп і підприємства, і структури. Сьогодні роботодавці області потребують понад 120 працівників за професією швачка. Роботодавці середні та малі підприємства. Безробітні, які стоять у вас на обліку, можуть перенавчатись ось на цю професію. Давайте послухаємо, що нам сказала з цього приводу Інна Чижик, директор швейного підприємства. Моє видіння з точки зрения, перше, чому швеї не хочуть вчитися спочатку, нічим з того, тому що, щоб отримати професіональну швею, настоящую, яка готова працювати на одному із производств міста Кіровограда, будь-якому швейному відділенні, вона повинна вивчитися. У нас на це спочатку не дивиться держава. Спочатку потрібно заінтересувати в професіях людей, а потім далі вже можна о чому-то говорити. Якщо з точки зрения роботодателя, чому не йдуть працювати з служби занятости. Наверное, самое важное – сильно комфортные условия на службе занятости. Это условия государственные. И сама служба занятости великолепно ведет свою работу, очень с ними комфортно работать, но против точки закона никто никуда не может пойти. И к тебе приходят люди, которые, в принципе, даже не собирались где-либо работать. Тот, кто хочет работать, он даже иногда и не собирается идти на службу занятости. Он просто целенаправленно ищет работу. Ви самі винні в тому, що робітники не шукають вакансій. За словами Інни Чижик, частково. Це не єдина причина, частково. Далі буде. Справа в тому, що не ми винні. Існує в державі певна система надання соціальних послуг, виплат допомоги по безробіттю. Це передбачено законом про обов'язкове державне соціальне страхування випадок безробіття. Саме такі правила гри існують на сьогодні, що зареєстрований безробітний, який або статус такий, в залежності від ситуації, він отримує допомогу по безробіттю. Взагалі це нормально. Нічого поганого тут немає. І нічого поганого немає в тому, що зареєстрований безробітний не тільки отримує мінімальну допомогу, яка на сьогодні складає або 544, або 1440 гривень, а може отримати і 2, і 3, і 5 тисяч гривень допомоги по безробіттю. Тому що така у нього була заробітна плата. Тому що... Але це лише півроку. Ні, рік. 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 Тому що у людини була відповідна заробітна плата, він легально працював, і він сплачував, і за нього сплачували страхові внески. Тому це нормально. Підбір підходящої роботи теж регламентується відповідними нормативними актами, це закон про зайнятість, інші документи. І саме таку роботу підбирають людям, саме від такої роботи люди не можуть відмовитися, якщо відмовляються, до них застосовуються санкції певні. Ну, чесно кажучи, зрозуміло, що на ринку праці є певна частина громадян, які, будучи зареєстровані в центрі зайнятості, не бажають працювати. Да, така у нас об'єктивна реальність є, тому що ці люди або отримують допомоги як малозабезпечення, або інші види допомоги від держави. І таким чином їм потрібна реєстрація в службі зайнятості. І вони дійсно створюють певні проблеми у роботодавців, коли ми їх спрямовуємо. В центрі зайнятості ці люди кажуть, що вони бажають працювати. А коли вони приходять в відділ кадрів до роботодавця, вони кажуть, що шукають різні причини, відповідно до яких вони не можуть працювати на цьому підприємстві. Швейні підприємства доволі багато вакансій, ви правильно сказали, 120, і взагалі, якщо дивитись по відсоткам, то якраз на швейне підприємство протягом року найбільше вакансій було заявлено. Тому що, можливо, плинність кадрів певна є. Там ще одна із названих причин, пані Чижик, була наступна, що потенційні робітники швачки, вони не хочуть навчатися. Я так роблю висновок наступний, що в області не вистачає просто кваліфікованих кадрів, їх немає. Тобто вакансія швачки є у кількості 120 працівників, а швачок немає, тобто швачок треба готувати. Відповідно, безробітні громадяни, вони не хочуть навчатися на швачку. Давайте назвемо ймовірні причини. Не підходить роботодавець, не підходить заробітна плата, не підходять умови. Ну, давайте говорити відверто, часто робітник працює більше, ніж 8 годин, сьогодні це норма. І фактично важко проконтролювати, так це чи ні. Чому? Що не спрацьовує в цьому трикутнику? Тривалість навчання доволі висока, це не день і не два, і не місяць, треба навчатися певний період часу для того, щоб здобути другий розряд, або навіть перший, можливо, ну, в більшості випадків другий розряд відбувається в швачок. І давайте ще ми врахуємо, що у нас же доволі багато наших громадян виїхали за кордон. І воно все більше і більше. Якщо раніше це мало суттєвий вплив на наші західні області, да?
на Львівська, там інша область, там, де дуже багато працювало в Польщі, то все більше наших громадян виїжджають на роботу із нашої області вже. Ну, ось ми нещодавно говорили про те, що Польща і Чехія тепер не вимагають підтвердження дипломів лікарів, і це зрозуміло, що у 2018 році певна кількість лікарів з області поїде. По робітниках такого не було. Фактично вже рік, як діє безвіз, і всі, хто хотів, я так думаю, вже поїхали. Чи тим не менше, ось тут є ця прірва, коли яка ще, ну, ми тут наші не досягли, чи ні? Безвіз не має впливу на ці процеси офіційно. Безвіз не дає права на роботу. Офіційне працевлаштування там. Да. Безвіз не дає права на роботу. Безвіз дає право на виїзд. Пошук роботи стає легше. Так, але для оформлення документів, для того, щоб людина потім легально працювала за кордоном, в будь-якому випадку в більшості країн потрібна віза. Інше питання в тому, що дуже багато, наскільки я знаю і розумію, і поляків, і чехів, вони виїхали трохи далі. Вони поїхали в Німеччину, Францію, вони поїхали в скандинавські країни, і у них виникла потреба заповнити робочі місця на ринку праці в Польщі і в Чехії. І там дуже багато громадян наших все більше залучається, і все більше гарних програм для Польщі, гарних програм для залучення таких працівників. Лікарі, у Польщі і в Чехії 40 тисяч гривень сьогодні, ну, нашими реаліями, якщо говорити, 40 тисяч гривень заробітна плата, якщо лікар їде працювати туди. Якщо їде працювати туди токар, слюсар, муляр, робітничі професії, він однозначно буде отримувати більше. Це в скільки разів більше, ніж тут? Вірніше, давайте так. Яка зарплата тут, щоб ми могли порівняти? Із польською зарплатнею, яка теж становить, ну, мовно кажучи, 20-30 тисяч гривень. Ну, приблизно середня заробітна плата в області десь біля 6 тисяч, але це середня, да? Реальний показник, який вказують роботодавці при поданні вакансії робітничої професії, яка? При поданні вакансії це десь приблизно 3600, а в середньому з урахуванням інших надбавок, виплат, премій приблизно більше 6 тисяч. Але ж це офіційна заробітна плата. І це ті підприємства, які звітують перед відповідними органами. А дуже багато підприємств не зобов'язані подавати таку звітність, тому що у нас процеси дерегуляції, і вони привели до того, що підприємства не подають, не звітують. Це менше кількість звітності. Тому зрозуміло, що в Польщі, в інших країнах заробітна плата вища. І ті роботодавці, які бажають утримати наших працівників, вони теж мають прислуховуватись до того, що ми ж йдемо в Європу, у нас все більше є відкритим ринок наш. Давайте послухаємо Миколу Корецького, директора регіонального центру професійної освіти імені Єгорова. Що він думає з теми нашої програми? Зараз найбільший дефіцит спеціальності – це будівельні. Ми візьмемо приклад будівельних спеціальностей. Мало дітей йдуть на цю будівельний профіль, тому що перше питання – неможливість працевлаштування на підприємствах. У нас проблеми виникають в тому, що навіть немає у нас фірм, які працювали будівельні, які працювали постійно і на постійне працевлаштування. Ну, не таємницею є, що фірми працюють так. Є в них об'єкт, набрали людей, зробили вони об'єкт і все розпустили. Тому дуже велика міграція в великі міста. Наприклад, місто Київ, дуже багато наших випускників виїжджають. Але ж це для Кіровоградщини, будемо говорити, ми готуємо, і наші діти не попадають на наш ринок праці в місті Кіровограді. Друге питання, яке я хотів би зазначити, все-таки низькі заробітні плати, які платять зразу, коли приходять учні. Ми всі знаємо по тому, що дуже багато учнів навчаються із районів у нас, які приїжджають до міста Кропивницький для того, щоб зачепитись, перш за все, за роботу. А їм заробітна плата, якщо їм навіть платять 3200 на сьогоднішній день, дуже низька, тому що їм потрібно квартиру, їм потрібно одягнутися, їм потрібно себе прогодувати. Ми готуємо кадри для інших регіонів, навіть не для Польщі. Це веде до того, що кількість наших вакансій по робітничих професіях ось майже 60%? Веде. Дійсно, ми готуємо кадри для Європи, виходить, в тому числі за рахунок державного замовлення. І все більше молоді виїжджає на роботу за кордон, і все більше молоді, наскільки я знаю, навіть бажає ще під час навчання виїхати на роботу за кордон. Щодо будівельників, ну, тут слід зазначити, що у нас вже дуже багато проводиться ремонтів, євроремонтів, звичайних наших квартир, да? Все більше громадян бажають жити в гарних умовах, проводять відповідні ремонти. А як наймають людей? Ну, зрозуміло, що як. По оголошенню. Але не через службу зайнятості, не через фірму. Не те, що через службу зайнятості, а виключно без офіційного оформлення, тому що ніякого оформлення тут, як правило, немає.
але ж ремонтів багато. Підприємства та не підприємства, магазини будівельні працюють. Але з вийшого рахунку, ці будівельники, які роблять ремонти у приватних помешканнях, вони самозайняте населення. Вони, мабуть, що не підпадають під вакансії, які пропонують великі підприємства, чи навіть малі підприємства, які приходять і шукають у вас робітників. Одна людина робить собі ремонт. Але ж людей багато таких роблять ремонт. Окей. Пан Корецький також додав, наприклад, наступне. Випустили 100 кухарів, їхній центр, регіональний центр професійної освіти. Всі кухарі працевлаштовані. І навіть попит є ще більший. Про що це свідчить? Про те, що освіта, якщо професійна освіта щільно працює з роботодавцем і з центром зайнятості, то одну локальну проблему по робітничих професіях, в даному випадку це кухарі, задовільнили. Очевидно, так. Да. Справа в тому, що коли готувалося регіональне замовлення в цьому році, то були враховані, і раніше враховувались, а в цьому році особливо були враховані потреби ринку праці. І найбільше це вдається зробити на тих професіях, які мають незначний термін підготовки і де задіяна значна кількість працівників. Тому що кухарі постійно потрібні. Працюють у нас заклади громадського харчування, да? В інших установах працюють кухарі. І тому ця професія, вона затребована. До того ж, суттєвий вплив тут має також, звичайно, плинність кадрів, тому що десь людина знайшла собі роботу на певну суму, потім попрацювала, набула певний досвід, перейшла на інше підприємство, переїхала в інше місто, знову ж таки переїхала за кордон. Тому по кухарям дійсно вони затребувані, і ті групи, які навчаються, вони знаходять собі роботу. Я хочу зрозуміти, хто тут перший, хто тут був найбільш прозорливим? В даному випадку регіональний центр професійної освіти, який заздалегідь, який здогадався, ймовірно, що 100 кухарів, після того, як він навчить цій професії, там 100 юнаків і дівчат, вони будуть затребувані. Чи в принципі ваша структура, центр зайнятості, він може бути більш рухомим, більш гнучким в цьому питанні? От у нас сьогодні хто найбільше, кого потребують? Умовних там слюсарів? Ну, або верстатників? По кухарям завжди була потреба в таких працівниках. Так. Тому... І вони завжди і готували з нашими професійно-технічними навчальними закладами взагалі і були затребовані на ринку праці. По кухарям, я думаю, що тут гарно співпрацювали всі. Давайте послухаємо, що думає ще один роботодавець, чому кропивничани не йдуть працювати на виробництво. О рабочих спеціальностях – це взагалі трагедія. Ну, все, що більш-менш приличне було, чесно, виїхало в це саме, в Польщу. Я просто держусь из-за того, что мои рабочие получают на фоне других довольно приличные зарплаты. До 24 тысяч доходит зарплата у некоторых моих специалистов, которые работают за станками, на сварке и так далее. Если людям платить, конечно, 3-4 тысячи, работать никто не будет. Но сегодня все работодатели прекрасно понимают, что при таких зарплатах мы потеряем то оставшееся, что еще здесь есть. Поэтому сегодня все работодатели предлагают людям приличную зарплату. А те люди, которые стоят на бирже ради получения справки на субсидию, я таких людей даже знаю. А про субсидию згодом. Я до того, що всі роботодавці все прекрасно розуміють і пропонують прекрасні зарплати. Пані Шубіна сказала, робітник за верстатом може отримати до 24 тисяч гривень. Це в рази перевищує середню зарплату в області в 4. Ну, пані Шубіна сказала, деякі працівники отримують 24 тисячі. Так, да. Але є стимул працювати гарно, краще рости і розвиватися. Скільки, знову ж таки, я повторю питання, скільки пропонують роботодавці і чи розуміють вони, що лише нормальною зарплатою, а не мінімальною, вони знайдуть гарного фахівця робітничої професії? Роботодавці, які зацікавлені в працівниках, вони все більше розуміють, що треба платити достойну заробітну плату. Але статистика, знову ж таки, свідчить про те, що далеко ще немає не 6 по рівню заробітної плати в вакансіях, не 24 тисяч. Тому... Ну, дивіться, всі 100 умов, у нас 2000 вакансій, умовно кажучи, назвемо це 100 роботодавців. Вся сотня роботодавців пропонує мінімалку на сьогодні. Чи є такі, що один чи два говорять, так, це буде 10, але це буде після співбесіди, після випробувального терміну, буде 10 тисяч, не 6.
Є такі вже, які одразу пропонують значно вищі цифри по зарплаті? Якщо вести мову про ці майже 2 тисячі вакансій, то 24% – це заробітною платою мінімальною, 66% – це заробітною платою до 6 тисяч гривень. І приблизно 10% вище, ніж 6 тисяч гривень. Така ось статистика відносно цих 2 тисяч вакансій. Тобто всі вони, всі робітничі, і у нас є 10%, які пропонують більше 6. Ні, ну це не обов'язково робітничі, це взагалі всі вакансії. І тут же треба враховувати, що, як правило, в більшості випадків роботодавець зазначає, наприклад, оклад. Да? Якщо йде мова про певну премію, то вона в цих грошах не заложена. Тут оклад, який гарантується людині. А там і премії, і можливі надбавки, виплати, які ще додаткові. А вам не здається, що ви значно досягли більшої ефективності в допомозі працевлаштуванні і пошуку роботи, якби роботодавець вже писав в своїх анкетних даних про те, що премія, соцпакет, що завгодно, аби людина вже одразу розуміла, що це не мінімальна зарплата? Роботодавець так і пише. Але та цифра, яка зазначається, вона, як правило, стосується окладу. Наприклад, якщо йде мова про державну службу, як можна завчасно знати, чи є у цій людини, яка прийде на роботу, стаж державної служби? Може, у нього вже 30 років стажу державної служби, у нього буде відповідна надбавка. Мова сьогодні про робітничі професії, виключно. Ну, про робітничі професії також тут. Повернемось до того, що сказала пані Шубіна. Багато стоїть через субсидію, і неважливо, робітнича спеціальність йому потрібна, чи будь-яка інша. Скільки таких людей? Тобто це є баластом для служби зайнятості? Чи заважають вони знайти роботу справжнім робітникам, які її потребують? Ну, очевидно, неможливо про людей казати, що це баласт. Да? Це право людини. Право людини не шукати роботу, а користуватися субсидією і отримувати певну пільгу від держави. По субсидіям вже ситуація кардинально змінилася. Взагалі-то для того, щоб отримувати субсидію, не обов'язково бути зареєстрованим безробітним. Це раніше. Це була обов'язкова вимога. А зараз певна сума коштів нараховується, якщо людина не працює і не зазначає місце роботи. І в будь-якому випадку субсидія призначається. Інше питання, це не секрет, не для кого, що якщо людина зареєстрована як безробітна, то у нього тоді не йде певна сума, та, яка зазначається для субсидії, а йде реальна допомога по безробіттю. Тобто це може бути і 544 гривні, і 1500 гривень, і 2000 гривень. І в будь-якому випадку це трошки менше, ніж ту суму, яку зазначає субсидія. Тому люди і користуються такою можливістю, але вони користуються своїм законним правом. Їх неможливо звинувати в тому, що вони чомусь не бажають працювати. Але дійсно так створюються певні проблеми для роботодавців, тому що звучить цифра про те, що у нас є певна кількість зареєстрованих безробітних, у нас певна кількість вакансій. От, наприклад, по Кіровоградському міськрайонному центру зайнятості кількість вакансій в деякі періодки проміжки часу навіть перевищує кількість зареєстрованих безробітних. Тому що це різні вакансії. І це різні люди, і в залежності від ситуації, не завжди вони можуть бути працевлаштовані. А якщо взяти по статистиці, то зрозуміло, що можна всіх, всі 2000 взяти і працевлаштувати. В теорії, так. Да, ну, це абсолютно теорія, це як середня температура по лікарні, це не прийшов січня. Знаю, що в Ізраїль поїхали 17 працівників, представників робітничих професій. Це, скорше, їх щасливий квиток, випадок. Тобто це міждержавна угода, але вони мешканці Кропивницького, і всі вони робітники, всі вони поїхали працювати на виробництво. Так, дійсно, діє міждержавна угода між урядом України і урядом держави Ізраїль, і відповідний протокол, який передбачає працевлаштування станом сьогодні будівельників. Ну, до речі, декілька разів ми висвітлили цю тематику на телебаченні і вели мову про те, що це можливість є легального працевлаштування за кордоном. Дійсно, ці процеси проводяться за сприянням служби зайнятості. Ми є учасниками цього процесу. Працевлаштування здійснюється в Ізраїлі. Ізраїльське посольство задіяне, відповідна установа задіяна, яка розміщує рекламу. В тому числі реклама була і у нас на бігбордах. 17 громадян виявили бажання працювати в Ізраїлі. Попит який? Пропозиція яка була? Більше, ніж 17? Затребувано більше тисячі працівників, навіть майже 2000. Громадяни, які можуть бути працевлаштовані. Від нашої області поки що заявили про своє бажання працевлаштуватися в Ізраїлі 17 громадян. Який розмір зарплати? Розмір заробітної плати декілька тисяч доларів. І при цьому фактично і там є вакансії. Там є вакансії, тому і була укладена міждержавна угода між Україною і Ізраїлем про те, щоб працевлаштовуватися. Але по Ізраїлю необхідно враховувати, я думаю, що громадяни розуміють, що там дуже серйозні кліматичні умови. Вони такі, як Ізраїль. Я думаю, що розуміють, якщо не поспішають це робити. Останнє питання. Онлайн-зустрічі між роботодавцями і безробітними громадянами.
Це для того, для чого, вірніше? Для того, щоб вони, ну, подивилися один одному в очі, бо, знаєте, згадую одну приказку, перефразуючи, якщо вони роблять вигляд, що вони нам пропонують роботу, то ми зробимо вигляд, що ми її шукаємо. Тобто, при час таких онлайн-зустрічей роботодавець може так спитати, безробітний, у роботодавця, скільки насправді, які умови праці? Яка мета цих зустрічей? Онлайн, два варіанти є онлайн. Онлайн, як правило, проводиться через скайп, тобто тільки звуковий зв'язок, да? Або ж є можливість залучити і відеозв'язок. І той онлайн, який ви кажете, він дійсно був запроваджений минулого року на службі зайнятості, він дуже затребуваний для тих підприємств, які знаходяться за межами, наприклад, певного міста. Да? Угу. От, ну, але як мінімум це наш регіон, це Кіровоградська? Не обов'язково. Наприклад, кременчуцькі підприємства можуть шукати собі працівників із Онуфрівського району, Світловодська, із Олександрії. І ці підприємства через онлайн-режим залучають безробітних, і люди слухають інформацію. А якщо є можливість і відео показати, то навіть роботодавець ходить по своєму підприємству і показує умови праці. Є таке? Є. Люди знаходять роботу? Не 200 онлайн-конференцій, такі випадки є, скільки людина навіть бачить відео. І взагалі роботодавець може розмістити відео-вакансію. Він може зняти умови роботи. Умови праці, так. Да. Ті, які дійсно на виробництві. Я дякую вам. Ми сьогодні з паном Стояном, заступником обласного центру зайнятості, говорили про те, чому кропивничани не йдуть працювати на виробництво. Це була тема дня. Хай щастить.